Шановні мешканці Петрівського району, через те, що у світі епідемія коронавірусу і жителі нашої держави повертаються на батьківщину, потрібно провести ряд заходів, щоб перешкодити поширенню вірусу. У нашому районі нарахувалося 33 людини, які повернулися з-за кордону. Є ті, хто самостійно звернулися і надав про себе інформацію, про когось надали селищні ради. Списки у нас є. Хочу звернутися до заробітчан. Будь ласка, дотримуйтесь усіх вимог, залишайтеся вдома відповідно до чину законодавства на самоізоляції. Адже ви повинні серйозно поставитися до свого здоров'я та усіх, хто поряд з вами. Сподіваюсь на вашу свідомість. Дякую.